такий туман. Я правда не знаю, наскільки то камера передає, але ось там заводу взагалі не видно. Там будинки вже навіть не видно. Тут чуть-чуть видно. Капець. Я встаю і бачу, що на вулиці от просто молоко. І тато каже, що зараз тут так кожного дня. Капець. От знаєте, в мене зараз таке відчуття, що хочеться зняти окуляри і протерти їх, або, знаєте, так, лінзи очі протерти. Ну, тут ясно, що краще видно, ну, а там, що там не видно навіть того заводу. А дивіться, що я тут маю, і це не одне яєчко. Це цілий лоток. І так, ого. Ні, не знала, що яйця дорогі. Ну, це прям мега дорогі. Прикол, кажіть. Розпечатувати. Я думаю. Ти спиш? Пам'ятаєш, я тут тоді знімала, коли ми їхали на біометрію, і я казала, що не скажу як чого. Як час скоро летить? Так. Три місяці. А тепер ви вже дізнаєтеся, куди ми їхали, чого ми тоді їхали. Куди ми зараз їдемо? В Канаду. Сьогодні якраз день, чого я взагалі приїхала в Чехію. Є одна дуже цікава справа, і ми зараз їдемо її робити, виконувати. Що, подалися на документи? І тепер чекаємо. Ну, ви це вже побачите, коли ми вже будемо на місці, через декілька місяців. Тепер очікування. Тобто, ми подалися на візу. Канаду. Здавали тепер біометричні дані. Чекаємо, коли прийде підтвердження на вклейку і відправляємо паспорти. І десь там потім через місяць, два, три летимо. Тут, до речі, дуже класно. Ми переживали, як ми туди попадемо. Ну, ми перше зайшли, взагалі попали в центр мами і дитини, якийсь такий. Тут, напевно, біженцям нашим допомагають, ну щось типу того. Якраз туди прийшли, бо не зрозуміли, що ми йдемо, і в нас не питають, візовий центр, так. Нам пояснили, ми піднялись, там була україномовна дівчина, яка допомагала. Після цього вже мені дали талончик, я зайшла, там теж така дуже приємна дівчина була, все по-англійськи, все добре пояснила. Відбитки взяли, сфотографували, все, we finished. Все дуже швидко, ми. Так, дуже швидко. Я думала, довше то все буде, чесно. Ну, але ми мали конкретну годину, може там якось, ну. І на конкретну годину ми чисто по-австрійськи, по-німецьки ми прийшли в них. За 5 хвилин до призначеного часу. Ну так, прийшли в сам візовий, але якраз туди, напевно, я прям так і чітко попала, правда? 45. 45, так, чітко. Ну, чітко попала. Тобто 5 хвилин ми почекали. Друзі, знаєте, на що я зараз дивлюсь? Я дивлюсь на підтвердження на візу. А це означає, що мені відкрили візу. Моєму тату відкрили візу, ну, трошки більше, ніж на тиждень раніше, ніж мені. Але мені теж відкрили, а це означає, що ми скоро летимо Канаду. Відкрили мені візу ще 22 серпня. На жаль, я зразу це не зазняла, але повірте, реакція була супер. Я дуже рада, дуже щаслива, що таки це все було недаремно, недаремно їздили, недаремно подавалися і пройшли цей шлях. Також у нас вже є білети на літак. 28 жовтня. Хоч би все було так, як ми запланували, нічого не зірвалось, нічого не нарушило наших планів.
Ми вилітаємо. Вилітаємо ми з Праги, тобто я перше поїду до тата. І разом ми вже з татом поїдемо в аеропорт, плюс не знати, як буде з нашим перетином кордону, плюс минулого разу, коли я їхала, я попала в затор вже в самій Чехії і їхала більше доби. Тому ризикувати і їхати майже що впритик і зразу в Прагу і в аеропорт, ну, ризикована штука. Всім привіт! І знаєте, що сьогодні сталося? Сьогодні я отримала свій паспорт вже з візою. І так, все. Віза на місці. І скоро ми їдемо. Термінал 2. Тепер треба його знайти. Тут щось поки що якісь букви тільки. Ми тут говоримо, що тут дуже м'яко йдуть валізи і так тихенько. Спеціально все придумали. Не шумить. Ой, сонце засліпило. Чекай, тут якісь двері були. Чи ми далі? Так, а от там і термінал 2. Ой. Йдемо. Йдемо. Я щось думала, що буде більше людей. Але ще так навіть нічого. Бо я думала, велике місто Прага, знаєш, буде так як загружено я скільки, все. Я скільки разів людей возив сюди до аеропорту, літаками, то не було. Сюди заходимо? А от оце одлеті, це відправлення вже, напевно. Стійка реєстрації. Інформаційна є. Шукаємо. Як виявилося, нам ще й на ліфт туди, вверх. Але вже добре, нічого нести не треба, ліфтом. Все файно є. Серіста. Ой-ой, чекай, дуже що побачиш там дирочку. Давай, тицькай кнопочку. Чи навіть є 0 людин? Підвал кудись. Ну, нам вверх бажано би. Ох, от воно. І людей вже більше зразу. Ой. Ну. Ну що, ми вже пройшли свою першу в житті реєстрацію. Полетіли. Все, так. І як ми зрозуміли, то ми вже маємо і зразу зареєстровані на наступний рейс. Ну, в принципі, так, бо ти ж заплатив за ті місця. У нас вже там так якби місця. Вона провірила візи наші. До речі, цікаво, чи ми десь поруч чи ні? Як ну, так? З Варшави до Торонто ми заказували поруч. Або сід 12. То є з Торонто, то має бути... А ну подивись, у мене так, 12. А в мене 12G, то ми десь разом. Так, то є ряд. 12AG, то місця. Gate 15M. 20A, 20B, теж ну, разом. Ну то ти оплатив. Мені тепер цікаво було, чи ми разом, чи не разом. Так. Ще зараз таку фоточку, знаєте, зробимо з паспортами і посадочними. Так, ну все, контроль вже теж пройшли. Тепер чекати. Мені здається, там вже звідти буде видно літаки, які тут є. Ой, тут така зразу тишина.
або duty free. Ну, бо я казала, воно десь тут же може бути, бо це те, що ти можеш з собою брати. Короче, йдемо по шопінгу. Так. І їдою пахне. Я думаю, що так, ну ти знайдеш. Хто ж хоче в Америці, там вже більше правил людей не знімати чужих, тільки себе. Може би навіть пусть до кави випали. Цікаво, які тут ціни ще на каву. Коста кофі. Та можна, але може тут буде дешевше, чи ні? А хто його? Я думаю, тільки фрі вони ціни одинакові. Ну, давай. Так, ми вже трохи розібралися, побачили ціни в duty free, бо тут ще якось заплутано, чи ти везеш в Європу, чи ти везеш не в Європу, і від того залежить ціна. Якщо не в Європу, то дешевше, якщо по Європі, то дорожче. Але в нас пересадка в Варшаві, тому для нас рахується, воно все... Рахується як Європа. Рахується як Європа. Так що будемо щось купляти вже в Варшаві. А, і що нас здивувало, то міцний алкоголь 30% плюс, так? Чи що тут додався? Там залежно від міцності алкоголю, який об'єм можна з собою алкоголю проводити. Тобто 40% алкоголь, більше 40% то можна 10 літрів. 10 літрів? То... Напевно, хотів би, але так би не віз. Так, йдемо каву якусь пити, шукати. Йдемо каву пити. Так, а сюди приїде наш літачок. Ну що, його зараз немає, в нас ще десь година до посадки, правда? Скільки? Так, взяли каву. Кава дорога, не знаю точно, це 110, і це я щось не глянула. Ну, приблизно десь так само. Ну, ціни як в аеропорту. Ну, смак її від дороговизни не покращився. То факт. Така собі. Дивись, тут же вона не прийшли, бачиш? Я щось теж на тому подивилася. Так, ті самі, що коли ми реєструвалися. Що? Сідаємо, чекаємо тут ще собі. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Into your hands a plan, your own hands can land your own brand, and damn, I feel like так. Я іду. Ага, десь там наш літак. Ще чекаю тата. Так, тато там в черзі. Ти щось там дуже довго. А в мене тут таке відчуття. Та сторона застряла, що десь ти пішов геть. Ага. Або я отут йду, а в мене чомусь тут голова крутиться. Я не знаю чого. Я почала сходити трохи нижче і чую, що мене так. О, бачиш, як воно? А ось літак. І наш літачок там. Йдемо. Слухай, ми щось з тими тунелями йдемо. З ті тунелі. Довгі. Ой, блін. Ти сам літак. А от бачиш, там певно туди, от як якщо з норою, тут вона туди має підсидіння зайти. Так само, я не знаю, ще там є якісь види валіз, які ставлять підсидіння.
посідала на систему. Зато ті стюардеси і так, і так, і так, і медким бренчем. Ну що, з першим прильотом у нас? Приземлення. О, так, приземлення. Ми вже у Варшаві. І зараз у нас скільки очікування? 3 години до нашого... Три години. Так. О, пілоти і стюардеси йдуть на рейс. Вони всі такі гарні, я дивилась на тих стюардесів, які збудуть, то взагалі. Ну і вони якісь всі дуже схожі, але дуже гарні. Там їх там, напевно, прям підбирають. О, бачу, тут якраз проходять, так що нам вже туди не треба. У нас вже це так. Тепер треба знайти туалет. А то перед тим кави напилася, ще воду дали на борту. До речі, на борту давали булочку з рум-рум-баром, салфеточки і воду вибирали, хто його хотів. Година 20 чи навіть нема години 20, нехай година і ми тут. Чистого польоту 50 хвилин. 50 хвилин. Супер. Так, заходимо тепер в Варшаві, тут в Duty Free, дивіться, яка тут машинка. О, і тут знову оце, бачиш? В Європу чи не в Європу? Гарно. Била-била початки, там з літаком є біля візи в Канаду. Ну, в мене, принаймні, біля візи. А тобі десь інакше заходить? Значить, мені не було, в мене карта одна. З картою не б'ють. Що, серйозно? Ну, а ти не бачиш? Так само, як і я сюди їздив, ми через той наш кордон бить, а початки мені не били з картою. Жалко. Але все одно по системі все там йде, все записується. Все, ми пройшли ще один контроль паспортний. І ми вже в зоні очікування. Шукаємо вже свої. От, йдемо туди. Йо-йо, скільки тут людей. Ага, нам туди, там де сонце сяє. Куди? Тут літочки видно. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. You fade away, Згадали тепер, що забули розказати вам ще одну історію, яка була в аеропорті ще в Празі. В один момент нам просто говорять, що всі йде отут за тебе. Зал міні, такі очікування вже перед гейтом, перед оцим от виходом, щоб всі звітам вийшли. Ми перше думали, ну може якась там, не знаю, захід безпеки. Варіант, що то захід безпеки, коли самоліт прибуває до посадки, ну, всякі, що десь там випадково не заїхав в термінал. Як вияснилося? Що зібралось дуже багато поліції, зібралося це іменно security в аеропорту. Собака з поліцією приходила. Так, потім собака прийшла, найбільше тішилась, напевно, собаці дивилась. І тут, опа, вгадайте, що? Приходить сапер, бо там хтось лишив сумочку і почались там ті всі маніпуляції. І коли вже той сапер вже підійшов, там вже почав розбирати. І тут, що ви думаєте, об'являється жіночка, яка ту сумочку забула. А через то, я не знаю, ну десь на хвилин 20, напевно 15 затрималась посадка, якщо не більше. Посадка почалася з часу, коли ми вже мали вилітати. А, так, ми вже мали вилітати і тоді тільки посадка почалася. Так що і таке буває. А зараз вже сидимо, чекаємо,
вже іменно на рейс в Торонто. Не забувайте сумки. Та не забувайте сумки, а то песикам роботи більше стає. І зараз дубль два. Сідаємо вже на другий літак, іменно вже в Торонто. 8 годин без зв'язку, без інтернету, без нічого. Закладеними вухами. Так, і закладеними вухами. Ми вже сіли, тут у нас якісь такі наборчики є. А, тут плед і плед є. І от тато. Так, тато вже прищіпається зразу. Так, тут екранчик. А, тут навушники підключити, ще щось USB. Потім теж столик відкривається. Роз'яснення, що де є. Всякі книжечки, буклетики. Коротше, всяка штука. І на двері почав дощ падати. І вже й так виявило, що ми прямо на крилі, хоча по схемі показувало, що ми мали бути далі поперед. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Дивіться, як нам ще повезло. Біля нас нікого немає. І ми собі сидимо самі, нікого не треба буде дергати. Так, ми включили карту, вирішили подивитися. І тут прям дійсно показує, як рухається от літачок. Точка вильоту Варшава. Там вже от трошки відлетіли. І тепер дивились, то блін, то дійсно інший кінець, ну не інший кінець світу, ну, але так добротно летіти треба. Навіть ще далі. Йой-ой. Можна ще зменшити, то напевно. Ще не знати, скільки мотати. О, суша. Я бачу сушу. О, і турбулентність трохи. Хай буде якась турбулентність мною кидає. Точка призначення. Торонто. 8 годин, ти за 7 секунд тобі? Тато ще зафіксував відлік від нашого взльоту і хочемо зафіксувати, скільки дійсно ми будемо в польоті. Вже 8 хвилин в повітрі, так. І будемо бавитися ігри. Бо ми не взяли провідних навушників, у нас всі навушники безпровідні. Я вам недавно якраз сказала, що в нас немає провідних навушників. Вже є. Я думала, що нам салфетки несуть, а це чую AirPlugs. Будемо щось дивитись навіть. Ви знаєте, з розряду хто що дивиться, а я дивлюсь, як завжди, мультик про підвінчики. Гляньте, скільки нам їди принесли. Тобто, ще би не наїстись. Дивись, навіть шоколадка є. О, воно таке гаряче. Тут щось типу салату якогось. А, тут якісь макарони, якийсь салат, десерт. Булочка, щось тут ще є, масло, напевно, до булочки, шоколадка, ага, і прибори там, треба їсти, поки гарячі. Що, смачного? Дякую. А тут мультик. Так, ми тут вже не вміщаємося. О, зрозуміли, що в нас є ще один столик. Ну, може, булочку, поки теж таке туди. Решта хай поки буде. Так, тут якась цікава штука, не знаю, будемо пробувати все. І воно таке прямо гаряче-гаряче. Дивіться, що ми тут знайшли. Висота, на якій ми зараз. І дистанція, скільки нам ще залишилось. От вона зменшується і час, скільки нам треба. Но висота, от, і швидкість 867 км за годину. Прикольно. Знали би ви, як ми тут протопили. От бачите, тут все чорне. Ми думали, що там взагалі нічого не видно, а виявляється, треба було просто собі освітлити. Тільки роздивіть, зараз, напевно, щось нам буде знову нести. От, і я дивувалася, чому навіть не видно, як блимає цей
холодильники там на крилі. І думаю, ну блін, ну щоб так зовсім темно було, а не просто ми. Та просто ми. Ой, якщо носять салфетки, значить буде щось їсти. Тобто щось їсти, так. Так, а от де ми вже зараз? Ще багета з сиром, тата теж сиром, можна було вибрати ще з курткою. Взяли собі каву з молоком, а так можна брати собі ще воду, сочки, коротше, що хочете, пепсі, вино, віскі, кому чого хочеться. To your hands a plan, your own hands can land your own brand, and damn, I feel like no one takes accountability, they want the credibility, convincingly unwilling to put in the Так, приземлились, 8:28, ну він якраз говорив 8:20, якраз, і яке коло зробили, бо нам показувало перше по карті ось так от, мали, та тут трошки сюди полетіли, розвернулись, і вже в аеропорт. 8 хвилин не було. Ну так. Йдемо тепер ловити наші валізи. Йдемо ще перше шукати, де їх ловити. Наші речі. Так. А то будемо десь трусів і без шкарпетку ловити. Треба з телефону, ноутбуком. Ну то факт. Факт, то не спорю. Так, перший пішов. Ти штрих-код хіба? А дивися, замки відкриті, до речі. Там, може, місця будуть. Коротше, зараз то виловим і подивимося, якщо ні, назад закинемо. Та, але ні, та вроді би таке, якби наш. Тише? А, так, кінтра тише є. Так, треба оце обов'язково перевіряти, щоб чийсь так не хапнути. Так, другий є. Наш. А мій закритий? Mm-hmm. Чи твій відкритий хіба? Наче є вибор. Тебе на одиничках було. Ну, ні, але я позбивав. Коротше, до сраки ті коди, ті цей замок той. Він так от. Mm-hmm. Навіть на коді. Що, йдемо шукати вихід? Я виламав ручку. Сила. Так, я виберу. Так. Та зараз по тих знаках. А десь в тій стороні був. Так, ну що, вийшли з аеропорту. Тату вже з кока-колою. Ми заселились поки в готель, чи як то мотель. До речі, я думала, що буде гірше. Що, взагалі так? Досить там, для такого звичайного готельчика. Комфортненько. Тут ще й навіть є холодильник і мікрохвильовка. Зараз ми тут ночуємо до 11 години, так? Завтра. Я навіть не знаю. До 11-ї, вроді би, він таке казав щось. Так. До 11-ї веселився. І все, а далі завтра. Завтра буде завтра. Завтра будемо бачити. Завтра буде друга серія. Так. Ну, і вже завтра покажу вам зовні, як виглядає. Ну, виглядає так атмосфера, знаєте, як в тих всяких американських серіалах, ті їхні мотельчики. Але і по тих серіалах там умови гірші в тих мотельчиках. А тут ще взагалі так нормально. А, та ванна. А ванна тут така. Взагалі супер.
Я після дороги вже взагалі ніяко. Рушнички і все. Все гуд. Ідемо перевдіватися.